Вітаю! Ви дивитесь програму «По дорозі» на 12-му каналі. Сьогодні говоритиму про креатив із дуже креативним чоловіком. Це Микола Жичук, який буде представником фактично компанії «Креативний партизан» в цій програмі. І сподіваюся з ним обговорити усі нюанси рекламних кампаній в Україні і те, як все ж таки правильно і коректно розвивати власні бренди. А от розмову вестиму в ось такій автівці, це Toyota Prius, така ж як і в поліцейських, орендую її традиційно в компанії Detroit. І я впевнений, що всередині в такий осінній час буде набагато нам тепліше і комфортніше, ніж на вулиці. Ну, так розумію, ти ще в ДТП не потрапляв з цими девайсами. Чудовий початок інтерв'ю про ДТП. Ні, такого не було, слава Богу, я сподіваюся, і не буде. Але так, це не завжди легко. Просто глядачі не бачать, що тут нас іноді попереду. Бачать, я, знаєш, так підзнімаю. Так, до речі, про те, щоб вони побачили, то чому я підзнімаю? Тому що ми зазвичай з героями десь їздимо на їхні улюблені місця, якщо вони, звісно, є. Чи маєш ти таке? Маю. Яке? У мене їх кілька. Це, напевно, пов'язано з тим, що я народився. От прямо цей будинок ми зараз приїжджаємо поруч. Ага. І тут протусувався. І вони всі десь знаходяться біля річки Стир. Одне з улюблених місць — це будинок нашого архітектора. Його ще називають будинок з химерами. Ага. І з часом, ну, як це, якщо порівняти, як це місце виглядало там 10 років тому, то зараз великий прогрес, там прикольно. І дуже подобається наш оглядовий майданчик на старе місто, на річку Стир, на вулиці Львівській. Ага. Ну, там, мені здається, треба було б трохи якийсь чи то ремонт провести, чи то облагородження. 100%. Бо біля будинку з химерами так зараз набагато, чи будинку скульптора, набагато гарніше. Я зараз туди під'їду одразу. Мені здається, що в Луцьку взагалі недооцінена і недопрацьована річка і наші береги. Ага. Це от прям, ну, коли десь буваєш в якомусь європейському місті, де це вже особливо там Скандинавія, десь Нідерланди, як вони працюють взагалі з берегом, з водою, просто шикарно. Ми маємо, напевно, до цього дорости. Я був у Мюнхені і був шокований, коли ми йшли. І от стоїть будівля, нова, офісна, скляна. І просто ось де в нас зазвичай роблять спеціальний захист від води, знаєш, там від... Да-да-да, просто такі бетонні. Просто під стіною тече річка, причому з дуже таким сильною течією. Я був здивований, як так? У них же ж там, значить, немає води, вона ж не протікає всередину, і вона тече просто по стіні будинку, ще десь там робить якийсь поворот, і все добре, і з річкою, і все, і вона була ідеально кристалічно чиста. Ну, це, мені здається, з такої ж опери, що там колись розповідали, що в Німеччині клімат не такий, і зими не такі холодні, що дороги не псуються. Так, так, так. При бажанні все можна зробити, і в нас передумови для цього є. Коли розпочався взагалі шлях в рекламі? Коли ти зрозумів, що потрібно рухатися в цьому напрямку? Хороше питання. Напевно, це ще було в студентські роки, а можливо і раніше. Мені допомогла прийняти це рішення, йти взагалі в рекламу-маркетинг, книга Віктора Пелевіна «Generation P», «Покоління P». Там головний герой — це рекламщик, копірайтер, маркетолог. І це був такий сигнал в той час. І коли я закінчив навчання в університеті, шукав роботу, і, напевно, випадково, але випадковостей таких не буває, потрапив в рекламну агенцію. На той час це була одна з топових луцьких рекламних агенцій, де ми працювали з такими брендами, там, як Торщин. Ну, прям там цей бренд там намальований був з бізнесами групи компанії Continuum, іншими замовниками. І я просто прийшов, постукався, кажу, я там вас хочу працювати, ким можна. Мені сказали, давай менеджером. Uh-huh. Хоча насправді менеджер я там... Менеджер з реклами, тобто треба було б телефонувати і шукати клієнтів. Більше не менеджер з реклами, менеджер проєктів. Ти шукаєш клієнтів, ведеш замовлення, тобто комунікуєш. Тобто від А до Я фактично. Так, я там навчився
ну, починаючи від того, що зарізати там якусь самоклеючу плівку, набивати люверси, це такі отвори на банерах, які вішаються десь там назовні. А такі, що залізним роблять, кружечок такий. Це воно і є. І фактично там знав технологію, знав матеріали, знав, як з нуля це робиться. І коли працюєш з різноплановими замовниками, десь там досвід береш з цих всіх проєктів, таким чином розвиваєшся. Ну, врешті після того я перейшов працювати до одного з замовників. Ми вели бренд Рута, це бренд санітарно-гігієнічної продукції, також з виробництвом таким немаленьким у нас в місті. І після цього я от якраз вже перейшов працювати з цим брендом. Я став експертом в туалетному папері. Тепер я коли стою в супермаркеті перед поліцією, я прямо знаю там кількість відривів, товщину, кількість шарів, тиснення. Ми приїхали на твоє улюблене місце, як ти говорив, це будинок скульптора, і безпосередньо ось тут стир тече. До речі, теж сьогодні течія, мені здається, досить таки швидка. Вона не завжди такою буває, особливо влітку. Чому все ж таки це місце подобається? Бо якщо відверто, то мені будинок сам, от, напевно, раніше трохи навіть і лякав. Ну, насправді, я не кажу, що це там шедевр і на це потрібно рівнятися. Для мене цей будинок архітектора – це такий символ міста. Ми тільки що проїжджали біля замка, і замок – це ніби як наш такий офіційний символ, він є навіть на нашій грошовій купюрі у 200 гривень. То будинок архітектора, він став символом не так давно, і він став таким підпільним символом. Він спочатку не входив в якісь там туристичні маршрути, проспекти, але за рахунок старань однієї людини це стало такою от фішечкою міста. І я думаю, що от зараз ми бачимо, прямо якісь блогери знімають сюжети. Контент. Да. А стир чому подобається? Тому що в мене ще є таке хобі. Я займаюся греблею, трошки плаваю. Uh-huh. Не професійно, це такому на любительському рівні. Але цього літа ми там двічі-тричі на тиждень виходили від бази Динамо і вверх, або вниз по течії, або до Романці, до мосту, або туди вниз на вишків через Тюлькін флот. Uh-huh. І собі так на воді, коли погрібеш годинку трошки більше, воно надихає. І місто з води, воно сприймається зовсім по-іншому, ніж з автомобіля, чи пішки. Пішочком так. А от ти вже просто починав говорити про те, що дуже недооцінена вода в Луцьку. Ну, тобто безпосередньо навіть річка Стир, на берегах якої можна було би зробити щось цікаве. Як от ти, можливо, вже це уявляв? Я впевнений, що креатив і в цьому напрямку теж проявлявся. І якщо от з води інакше видно, то можливо, є якісь ідеї, які хотілося б навіть втілити? Ну, я нічого, напевно, нового не скажу. Я навіть чув краєм вуха, що в міської ради був проєкт «Креативна набережна». Особисто я працював от якраз з цією частиною Луг, це називається, заплава Стиру. І там би робив якийсь тематичний парк, місця відпочинку, типу, не знаю, урбан-парку, якихось локацій. Це поєднувало б з водою і мали б круту локацію. Взагалі, там, вивчаючи генплан міста, наш проєкт генплана, то я розумію, що десь буде з'єднана ця частина старого міста і туди далі до моста на Ковальський. І тут має бути все гарно. І не потрібно забувати, що крім того, що тут влупити пару житлових комплексів, ще потрібно попрацювати з інфраструктурою. Гарно. Тому перша локація – це тут я попрацював. Друге – це, він колись називався гідропарк, це парк напроти готелю «Світязь». Там потрібно туди інвестувати, і була б класна локація також, ну, в 10 хвилинах ходьби від центру. Ну і плюс наш ботанічний сад, дитяча залізниця, весь цей такий маршрут. Я знаю, що є люди, які там займаються, розробили проєкт цієї
складно виїхати тут. Залізниця, але чи вона буде діяти? Це ще теж дуже цікаво. На рахунок залізниці, так, я також сподіваюся, що там вона не помре, але я на рахунок взагалі берегів Сапалаївки. Там також треба працювати, хороший кейс. Там в Сіті-парку зробили і таке потрібно. Тобто є досвід, принаймні. Так. Ми нарешті виїдемо. Слава Богу, ми ще не Київ і не Львів, але пробочки трошки є. Так ось, про роботу в рекламі. Були і певні початки безпосередньо як менеджера, тобто фактично одразу була можливість спробувати себе в ролі як керівника. Тому що, наскільки я розумію, то менеджер проекту, а не той, що так продає, як я там на початку подумав, він же ж повністю займається. Тобто від ідеї до безпосередньо передачі вже проекту замовнику. Абсолютно правильно. Плюс потрібно було закривати питання там якісь і копірайтингу, і ще щось. Бо на той час як таких професій там і спеціалістів не було, і якось вирішувало це своїми силами. Я просто ще один кейс розкажу. Це зі школи. Це взагалі про креативність і про творчість. У нас такий був предмет народознавство. І одне з завдань від вчителя було там поїхати до своєї бабусі в село і запитати в неї, чому це село так називається, яке ніби походження, етимологія, і описати це. Я такий, окей, задача прийнята. Приїжджаю до однієї бабусі в село, кажу, бабуся, а чому наше село там Буяни називається? Бабуся каже, та хази, знаю. Я такий, окей, приїжджаю до другої бабусі. Кажу, бабуся, а чому це село там називається Будки? Каже, хизи, аналогічно. Я такий, окей, приїхав додому, просто написав ці легенди про чому це село так назвалося. Тобто власно вигадано. Власно вигадано, прийшов в школу, здав, отримав там 5 з плюсом, умовно кажучи. І десь воно от зараз так і працює в маркетингу, тому що маркетинг, брендинг — це про історії, це про креатив, і люди люблять історії. От я працював якраз в рекламній агенції, і мене і перейшов працювати до замовника, якраз в відділ маркетингу бренду «Рута». Який це був досвід от, в порівнянні із рекламною агенцією і тим, коли ти постійно працюєш безпосередньо над одним брендом і повинен думати саме от про нього? Чи це не складніше? Це не складніше, це по-іншому. І це також досвід. І коли ти знаєш кухню агенції і кухню замовника, тобі легше говорити, легше ставити якісь задачі, KPI і досягати результату. Тому десь, якщо говорити про наших молодих маркетологів, які хочуть працювати, креативити, то просто беріть, отримуйте досвід, ідіть і в агенцію, і до замовника, і чим більше ви будете знати, тим легше вам буде потім працювати. Чому мені здається складніше? Тому що от постійно там про туалетний папір, наприклад, щось писати чи вигадувати. Це потрібно дуже напружуватися. В той же час, коли ти там один день вигадуєш щось про кетчуп, інший день там щось вигадуєш про бензин, а третій день там знову повертаєшся, наприклад, до туалетного паперу, то вже якось поміж того всього і нові ідеї виникають. Принаймні, це моє враження таке ось збоку. Є таке, але насправді, коли ти в цю тему заглиблюєшся, там же ж санітарно-гігієнічна продукція, це не тільки там туалетний папір, це там і носовички, рушники, серветки. І заглиблюватись там в технологію, в продажі, це дуже широке поле. І також ти як маркетолог же ведеш різні проекти. От ми, наприклад, по Руті робили дуже такі показові фокус-групи. Це коли ти в різних містах береш, збираєш цільову аудиторію, там по 8 людей, з ними сідає модератор, ти сидиш за склом, тебе не бачать, ти бачиш, ти чуєш, як обговорюють там продукт. І ми от робили такі фокус-групи там в Києві, Дніпрі, Одесі, Львові, Донецьку. Це було ще до 2014 року, і цікаво було, як от наш бренд сприймається там,
Там вони казали, ви там вирубуєте карпатські ліса і робите туалетну бумагу. От так. Тому про що я? Про те, що великий об'єм роботи, і це не тільки там сидіти і видумувати якісь ідеї, а робити якісь практичні речі, які потім переростуть в якісь фінансові результати. Це ж маркетинг, це не тільки про креатив, це і про гроші. Ну а якщо говорити ось зараз безпосередньо, вже з власного досвіду, працюючи на компанії, для компанії, для того ж таки туалетного паперу, краще мати свій власний відділ маркетингу, ось який повинен там 7 днів на тиждень чи там 5 днів на тиждень працювати безпосередньо над цим продуктом, чи залучати якусь агенцію, ось як тепер Партизан? Я думаю, що тут повинна бути золота середина, і все робиться під задачу. На мою думку, і з досвіду скажу, що найкращий ефект давали співпраця і агенції, і відділу маркетингу. Хай це відділ маркетингу невеликий, може бути там одна-дві людини. Ага. Часто власник компанії є основним таким драйвером і маркетологом, тому що, напевно, хто краще знає свій бізнес, ніж не він сам. Більше не те, що знає, мені здається, більше любить. І любить, і знає, і зацікавлений, головне. Ага. Тому що маркетолог – це часто людина там на зарплаті, а власник – це якраз моща. Тому в залежності від задач. І тут варто знаходити оце оптимальне якесь співвідношення. Мені просто завжди цікава була позиція безпосередньо відділу маркетингу, який працює щодня, ніби розвиває продукт, а потім приходить ось цей драйвер, наприклад, після відпочинку десь там на Мальдівах. Да, він щось там побачив. Чи такий, на Сейшелах. І каже, от нам треба звернутися до Партизану, бо ви щось тут дуже підрослабились, знаєте, ви вже 3 роки не були в відпустці, я тут тільки приїхав, у мене тут купа енергії. Зазвичай в керівників так буває, не знаю, як в тебе, ще потім запитаю про це. І от залучається якась стороння агенція, і в цей момент, мені здається, відділ маркетингу безпосередньо компанії, він відчуває себе нікчемно. Тому що виходить, навіть якщо про це не мовиться, навіть якщо їх при цьому похвалили, все ж таки, що вони не впоралися зі своїм завданням. Насправді, в відділі маркетингу там є свої задачі, і одна з задач маркетолога – це робота за аутсорсом, а агенції – це аутсорс. Ага, ага. І агенція всі задачі відділу маркетингу внутрішнього ніколи не закриє. Навіть з агенції іноді замовник не може ділитися якоюсь конфіденційною інформацією, ага, такими речами. Але з іншого боку, агенція може подивитись на бізнес замовника зі сторони, ага, і принести щось зовсім нове і нестандартне. А ми можемо взагалі просто пояснити глядачам, які, може, не зовсім в курсі, як це працює, на якомусь безпосередньому кейсі. Наприклад, туалетний папір. От його виробляють, там час від часу десь рекламують. І от чим займається безпосередньо в цей момент відділ маркетингу компанії? Є трейд-маркетолог. Він працює з ритейлом, з мережами, розробляє якісь активності, промо, акції, погоджує їх з партнерами і запускає, рахує їх економіку. Тобто він співпрацює безпосередньо з магазинами і намагається зробити так, аби магазини торгували саме цим виробником і цим туалетним папером. Так, є, припустимо, ставляться там фокусні позиції. Ага. Сьогодні в фокусі там носовички. Ага. На носовички робимо там якусь акцію, примотку, там 10+1, whatever. І він також працює із ритейлом, із своєю командою, з продажниками, з бренд-менеджером. Це також як частина відділу маркетингу, який відповідає вже за роботу з брендом. В принципі, той відділ маркетингу, який в компанії, він працює, виходить на потоці. Тобто з супермаркетами, десь там якась акція. Операційка. Тобто щось таке дуже, може, на мій погляд, але банальне. Операційка, банальне. Так. А от в який момент тоді потрібно вирішити, що варто залучити якусь креативну агенцію, чи то рекламну агенцію? От для чого? Це для рекламного ролика якогось, чи то там для якоїсь більшої рекламної кампанії? Для чого? В який момент зазвичай це виникає? Не лише з туалетним папером, а в принципі, ваших клієнтів зараз?
Для чого варто агенцію залучати? Варто залучати при розробці нових рекламних кампаній. Якщо бачить замовник, що свої маркетологи не справляються, чи, можливо, ідей не вистачає, чи потрібно подивитися на бізнес там під іншим кутом. Це перше. Друге, вивід нового продукту. Ага. Це там починаючи від неймінгу, брендингу, позиціонування і стратегії до якихось банальніших задач, типу просування в соцмережах, через платну інтернет-рекламу, чи через якихось там блогерів. Це агенція там, можливо, краще закриє, ніж своїми силами. Ага. Також запуск нового якогось бізнесу. Тобто геть нового. От, не конкретно цієї компанії, а тобто, коли людина відкриває взагалі щось нове, так? Це от в цьому випадку. Так. І іноді цей бізнес може бути прив'язаний там, до основного бізнесу, а може бути і не зовсім і щось нове, щось інше. Якщо власник бачить, що ну, замовник бачить, що щось не те з брендом, не те з пізнаваністю. Потрібно міняти, наприклад, ретейл-концепцію. Це також привід звернутися в агенцію. Наприклад, зараз там концепція магазину, от ми зараз бачимо магазинчик на АЗС, вона живе там біля 5 років. І потім вже потрібно її змінювати. Міняти якісь, вводити нові товарні категорії, міняти інтер'єр, екстер'єр, можливо, позиціонування. Тому що час іде, все змінюється, і сам продукт, ну, є така маркетингова тема, життєвий цикл продукту. І щоб ця крива вона не йшла вниз, потрібно її якось потрібно чимось підживлювати. І це підживлення, це один з варіантів, це робота з агенцією. Добре, ми ще поговоримо про те, як це все підживлювати в принципі. Можливо, це буде цікаво власникам бізнесів різних рівнів, і більшого, і меншого. Але перед цим пропоную зробити перерву на каву. Чи п'єш ти каву взагалі? Яку? П'ю рідко, але американо з молоком. Тобто таке, от класичне для України. Добре, ми можемо це замовити безпосередньо в додатку Wokprite, тому що приїхали зараз на АЗК, і це дуже легко зробити через меню кафе. Додаток сам розуміє, що ми вже тут знаходимося. Я можу зайти в меню кава-чай і обрати американо з молоком. І я тебе теж підтримую, тому візьму те ж саме. Окей. Оформити замовлення теж можемо тут в додатку. Більше того, оплатити все це бонусами, ну або безпосередньо своєю банківською карткою. На жаль, гроші тако засунути в телефон ще поки не можна. Зараз технології, слава Богу, дозволяють. Ну так. До речі, в них тут крутий чай обліпиховий. Обліпиховий, так. Але я люблю більше імбирний. І імбирний. Імбирний мені більше. Ну, взагалі, оці всі чаї, такі нестандартні, також класна штука. Можливо, його? Чи американо? Ще не встиг. Давай почаюємо. Тоді імбирний чай. Супер. Все, ми переробляємо замовлення, імбирний чай. Окей. А як взагалі от маркетологам, в принципі, ну і тобі безпосередньо вдається, і як швидко це вдається, вивчати різні напрямки? Тому що ну, були, ну я це так називаю туалетний папір, ну, але маємо це на увазі, що паперові вироби. Потім, наскільки, якщо я не помиляюся, була ковбаса навіть. Була, так? Була і ковбаса, і торгівельне обладнання. Кажуть, що в ковбасу додають туалетний папір, тобто воно, в принципі, якби як наслідок. Логічно. Так, але все ж це зовсім різні напрямки. Продати туалетний папір і продати ковбасу. Воно різне, але по факту це все FMCG, товари повсякденного вжитку. Uh-huh. І принципи просування продажу ну, дуже схожі. Насправді ми по приколу навіть рахували, чи буде вигідно продавати туалетний папір в ковбасі. І якщо брати білий туалетний папір з целюлози, ну, ясне діло, що то вийде дорожче. Невигідно. А сірий? Сірий не рахували, рахували тільки білий. Ну, ага. Економічно недоцільно. Ну, ви таку брали лакшері ковбасу, так, знаєш, так. Не дешево. То от, все ж таки, як от, ну, скільки часу потрібно для того, щоб вивчити питання і от вже на новій роботі? Я розумію, що товари щоденного вжитку, ну, але, як на мене, це, ну, вони зовсім різні. Тут потрібно правильно ставити питання. Зазвичай, якщо ти працюєш з новим якимось проєктом і в новому сегменті, в якому в тебе немає знань,
потрібно правильно брифувати замовника, тобто ставити правильні питання про сильні слабкі сторони, про взагалі його бізнес, його сегмент, тенденції, які в ньому є. Робити аналітику, вивчати конкурентів, а слава Богу, зараз є інтернет, це можна робити в кабінетному режимі. Там, з допомогою... Типу ковбаса Луцьк? Ковбасу не так, просто вивчити ковбасу, треба їхати робити в сторчеки, це відвідувати магазини, дивитися викладку, брати, пробувати, тому що по ковбасі там більше 50% це сприймається на дотик, на смак, на нюх. Але це перший раз, а якщо не сподобається, то навряд людина повернеться. Тут я про аналітику для маркетолога, щоб мати якісь вихідні дані, з чим працювати. А людина, вона це все сприймає і потрібно за цим слідкувати. І так з кожним бізнесом. Потрібно спілкуватися з замовником, глибоко занурюватися, вивчати. Що є, яке оточення, які конкуренти, які задачі, і відповідно вже від цих задач пропонувати якісь рішення. Uh-huh. І в кожному новому випадку це щось нове. Не буває такого, що є рецепт, який для всіх однаково там спрацює. Є свої нюанси, і потрібно на це зважати. Ти от сказав, що потрібно правильно брифувати клієнта, тобто проводити його опитування, бо брифувати це трошки навіть як розрізати клієнта. Звучить як синонім. А воно десь так і є. Десь так і є, розрізати на частинки. Препаруємо. Добре. Повернемося до нормального мовлення. Це все ж таки опитування клієнта. Але воно теж, мені здається, не завжди має результат хороший, тому що клієнт може, по-перше, злукавити. Наприклад, говорячи про там слабкі сторони, клієнт не скаже, що в нього є щось не так, що щось там, не знаю, ми даємо на 10% м'яса менше, ніж наші там конкуренти, чи щось таке подібне, якщо, знову ж таки, про ту ковбасу. І от це вже може зіпсувати безпосередньо вашу роботу. І друге, це те, що клієнти дуже часто передумують. І вони під час брифу мали одне завдання. Там, наприклад, ми хочемо рекламний ролик, де там потрібно зняти мою внучку, припустимо. А потім в результаті, коли цей рекламний ролик вже знято, створено, то клієнт каже, та ні, напевно, треба було не внучку брати, а треба було брати якусь акторку. Насправді все буває і в рекламному бізнесі, як і в всіх інших бізнесах. Відповідаючи на перше питання, скажу, що швидше за все клієнт приходить до нас в агенцію не там похвалитися і дати неправдиву інформацію, а як до лікаря. Якщо він розуміє, що в нього є проблема, це перший етап, визнання проблеми. Це перший етап до її вирішення, то він її озвучує. Якщо він задасть неправильні дані на початку, то чому він має очікувати на якесь адекватне і ефективне рішення? Тому в більшості клієнти все-таки кажуть правду, розказують болі, проблеми, вузькі місця, які в них є, і ми з цією інформацією працюємо. Під час проєкту все може помінятися. Насправді, хороший приклад. Минулої осені один з наших клієнтів, ми йому розробляли ретейл-концепцію. Ретейл-концепція – це магазин, як він виглядає, що там, що грає, як пахне і так далі. І тут локдаун в Тинсі, і ми адекватно розуміємо, що це не забаганка клієнта, там, умовно, запросити дочку мого кума в рекламну кампанію для фотозйомки, а що це об'єктивні дані, і ми швиденько вирішували це в межах там стислих термінів, як це по-іншому переграти, як перенести продажі в канали інтернет і так далі. Також все залежить від кейсу. Тому все буває. Це форс-мажорна ситуація. Але мене цікавить саме ті, от коли клієнт нібито хоче одне, і ви його зрозуміли, і це чітко записано. Бриф сам опитування, це ж чітко прописується, тобто воно заповнюється. Бриф, потім договір. Клієнт має можливість це перечитати для того, щоб всі узгодили і один одного правильно зрозуміли. А потім в результаті виявляється, що ні, переробіть. Де от є ця межа, коли переробіть, вже не хочеться робити? Тому що це ж і в нашій роботі так часто трапляється, коли є там замовлення на відео, ніби
зроблено все так, як хотіли, але ні, давайте все, все інакше. І це ж, знову ж таки, та ж сама затрата ресурсів, але якщо говорити про бізнесову складову, то гроші залишаються ті ж самі. Є таке, стараємося якось знаходити розуміння. Якщо ми бачимо, що десь ми не дотягнули, що не доробили, так десь стараємося поправляти. Якщо ми бачимо, що це ми даємо рішення, яке буде працювати, а ці правки там зайві, намагаємося переконати клієнта в цьому. І він, в принципі, до нас і приходить. Він приходить не за там гарно намальованим логотипом, ну не тільки там, чи за гарним роликом, а він працює, щоб він приходить за тим, щоб йому порекомендували, що буде працювати. І ми, зважаючи на свій досвід, дивимося і кажемо: ну ви ж до нас прийшли, вам важлива наша думка. От робіть отак і так. Він приходить за експертністю. Але ж вони часто не погоджуються, я впевнений в цьому. Якщо він не погоджується і аргументує, тому що така ринкова там ситуація, такі-то є конкуренти, чи такі у нас гравці в галузі, і це рішення не законає, тому що ось так, отак, ми погоджуємося і намагаємося переробити. Все в межах переговорів. Це ж життя, c'est la vie, кажуть французи. Хотів би обговорити декілька кейсів українських, які були на слуху останнім часом. То ось, рекламна агенція порекомендувала виробнику курки відмовитися від свого от звичного логотипу і написати щось там на коробці «та сама курочка». І в результаті цей виробник, він отримав мільйонні збитки через те, що люди приходили в магазин, шукали ось старий логотип, стару назву, ту курочку, яку вони завжди купують і купували там чи після роботи, чи будь-коли в супермаркеті, а вони не бачили того. І все, і вони йшли або купували щось інше, тому що той бренд, який їм запропонували, як покупцям новий, там де писало «та сама курочка», вони не розуміли, що це, і ти ж розумієш, що новий продукт, люди його бояться. І от що в даному випадку? Чи має право замовник в даному випадку, якщо він погодився на пропозицію маркетингової агенції, вимагати якусь компенсацію? На рахунок компенсації це навряд чи. Швидше за все був договір там на ребрендинг, на зміну упаковки. І фактично агенція виконала ці обов'язки. Тут взаємна відповідальність за результат і замовника, і агенції. Саме по цьому кейсу, звичайно, бувають факапи, як і в всіх бізнесах, так само і в агенції. Не зайшло. Я тільки можу поспівчувати колегам, які це запускали і в яких цей бренд не запрацював. Ну, але ми зараз не згадуємо цього виробника, а насправді мені, як маркетологу, здається, вони неправильно пішли в цей ребрендинг. Їм треба було працювати з розкрученою їхньою попередньою торговою назвою, маркою, в яку вкладені мільйони, а чи не, може, мільярди. Ну, вже дуже багато, тому дуже, що це дуже старий виробник. Ну, десь не допрацювали по аналітиці. Гіпотеза, яка лягла там в основу цього нового бренду позиціонування, не вистрілила. Ну, буває, сорі. Але це все рівно, це ж про те, що сам виробник чи їхній маркетинг відділ, чи той же ж такий керівник, як от ти кажеш, що він двигун прогресу фактично здебільшого в компанії, він же ж на це погодився. Хоча я впевнений на 100%, що були люди в компанії, які казали, які були проти, які казали, що ми будемо мати збитки, але ні, хтось все ж таки, ну, швидше за все, протащив вищий по керівництву, ну не те, що протащив, він сказав, ні, давайте там ризикнемо, чи щось таке подібне. Тобто ніби це і його відповідальність, але водночас пропозиція цієї маркетингової агенції абсолютно невдала. Ну, але ж ми ж не знаємо, що там всередині було, які їм ще інші пропозиції чи стратегії давали. Це може бути декілька варіантів? Так, да, звичайно. Ага. Зазвичай ми, коли даємо рішення клієнту, ми пропонуємо кілька варіантів, там, із диверсифікації якихось ризиків. Це, припустимо, там тільки зміна упаковки, вона вплине на перше, друге, третє. Це зміна упаковки і ребрендинг. Це вплине більш глобально. А ще пропонуємо там змінити, розробити нову стратегію, тоді ребрендинг, тоді упаковка. І це взагалі дасть зовсім інший результат. Але цей результат може бути і знаком плюс, і знаком мінус, як ми бачимо.
чи справді українці, чи це загалом люди самі по собі, вони не зовсім сприймають ось таке нове. І навіть якщо трішки там, ну, залишити, наприклад, ту ж саму назву, це була би та той же ж виробник курки, але зовсім оновили би логотип. Як ти думаєш, чи так само би зменшились продажі? Бо люди би не впізнавали візуально, там, швидко купуючи. Передбачити дуже важко. Маркетинг – це не точна наука, не математика, де ми можемо там прорахувати. А це все пов'язано і зав'язано на нашій психології. Це не про українців, це взагалі про людей. Історично склалося так, що ми більше довіряємо знайомим речам. Uh-huh. Тому що, якщо, ну, умовно, наш предок йшов в незнайомий ліс, там жили незнайомі звірі, які могли його з'їсти, там росли незнайомі ягоди, які він міг траванутися, ми історично так вклалися, що довіряємо більш знайомим речам. Тому це якраз про пізнаваність. Ми приходимо на полиці, шукаємо те, що за щось це чіпляється наше око, за знайомі кольори, шрифти, назву, упаковку, і цьому ми більше довіряємо. Тому якраз при роботі з брендом ми пробуємо заставити нашого покупця, нашу цільову аудиторію, провести от більше цих ітерацій, доторків до бренду. Якщо ти десь доторкнувся до бренду в соцмережах, на сайті, побачив вивіску, почув там від кума десь з вуст пуста, то швидше за все, коли ти прийдеш і будеш вибирати там, чи в інтернет-магазині, чи в звичайної полиці, ага, я це знаю, я це чув, це знайоме мені, я цьому більше довіряю. Тобто вже десь бачив, навіть на підсвідомому рівні, так? Так, і воно все підсвідомо. Ну, банальний приклад, кольори, це ж також кожен кольор, він має свій сенс, і не дивно, що там використовується в, наприклад, ну, банківській системі, там якісь сині, зелені кольори в більшості, які апелюють там до спокою, там тема грошей чи ще чогось. А припустимо, там бренди можуть використати поєднання таке яскраве. Дуже часто останні бренди, які ми робили, напевно, 2-3 проєкти, це прям чорний і жовтий колір поєднання. От чому таке поєднання? Тому що бренд заявляє, що він яскравий, що він йде в такі нестандартні методи просування. З точки зору, навіть якщо порівняти це поєднання кольорів з природою, в природі є там такі небезпечні комахи, там, чи тваринки, плазуни, які мають яскраво таке забарвлення. І вони ніби кажуть, не чіпай мене, я там dangerous. Там та сама бджола, оса, Але людей шерший. Це, напевно, приваблює. Все залежить від того, які стоять задачі перед брендом. Якщо у бренда задача там виділитись, запам'ятатися, використовуються такі якісь яскраві кольори. Часто ми маємо з допомогою там кольорового якогось чи шрифтового рішення відбудуватися від конкурентів, стати іншим. Це також задача. І під кожну з таких задач проводяться якраз свої якісь дії. А зараз хотів би повернутися, в принципі, до твого досвіду, яким ти ділишся з людьми, причому це дуже відкрито. Знову ж таки, на тій же ж екскурсії у вашому офісі, ну, я просто був вперше, і ти мені показував і ваші місця роботи. Ти казав, що буквально перед карантином планували робити різноманітні заходи, ділитися досвідом, організовувати якісь виступи і так далі. Водночас ти так само активно спілкуєшся із молоддю, із студентами, із усім іншим. По-моєму, навіть недавно була якась зустріч. Так, на минулому тижні в молодіжному центрі. Ось. То ось цей досвід. Що зазвичай от людей цікавить? Ну, от приходять молоді люди. Вони цікавляться тим, скільки можна заробляти? Чи якимись конкретними кейсами, ну, бо вже, можливо, мають якісь напрацювання? Насправді людям цікавий досвід. Тому що, ну, от я розповідаю те, що я пережив, як я поступав на певних ситуаціях. І це, напевно, найбільш зацікавлена штука. Якщо людей цікавить чиста теорія, ну, вони можуть взяти книжечку там і почитати чи знайти щось в інтернеті. Хтось шукає відповіді на якісь власні питання. От буквально там ця зустріч, яка була на минулому тижні, одна дівчина. Точніше, дівчина, вже пані прийшла і каже, у вас там в анонсі вашого виступу було те, що ви розповідаєте
ну, можете допомогти при такій ситуації, коли в тебе там поруч відкривається магазин АТБ, а в тебе свій магазин, що мені робити? Uh-huh. От мене зацікавило це вирішення. Це, вона, до речі, цікаво, реально. От що тоді робити? О, це... Ну, давай я розкажу кейс, який в нас був. Uh-huh. До нас прийшов замовник справді з таким... з такою задачею. Це замовник Шацька, в якого був свій магазин. І каже, я от знав, що наступного сезону у нас прямо за парканом відкривається АТБ. І ми, напевно, не витягнемо. Що нам робити? І ми розробили для них стратегію. Ми сказали, що давайте використаємо появу АТБ біля вас не як якусь те, що нас нам послабить, що нас загрожує. Ну, вона нам загрожує насправді. А візьмемо якісь їхні слабкі сторони, перетворимо можливості для нас, проаналізуємо їх асортимент, зрозуміємо, на що нам ставити акценти, і ми так і зробили. Можна я перевірю свої знання? Ви, напевно, давай, зробили акцент на свіжих продуктах. Так, категорія фреш так і є. В АТБ це слабка сторона, а в них ще історично склалося, вони дуже гарно з м'ясом працюють, плюс робили там делікатеси, копчення. І ми їм придумали і назву магазину, і як їм його перебудувати, щоб він виглядав класно, і там і поставити які вікна, яку плитку, який інтер'єр, які навігаційні елементи, як з точки зору ззовні, з екстер'єру воно має виглядати. І зараз, там, якщо їдете на гряду через Шацьк, цей магазин там, по праву сторону називається «Деліка» і пропонує шикарну фреш-групу. А на практиці ви далі спілкуєтеся безпосередньо, наприклад, із цим клієнтом? Що він казав? Чи спрацювало це? Насправді, глибоко там в аналітику не різемо, але під час таких проєктів... Принаймні, якийсь відгук, напевно, ви отримували. Звичайно. І найкращий відгук — це... Пост в Фейсбуці? Ні, це інформація про результати, що воно працює насправді і приносить гроші замовнику. Тобто спрацювало в даному випадку? Так, звичайно. Клас. Тут відкрию секрет, просто АТБ ще не встиг відкритися, а вони вже апгрейдились і таким чином... А він досі не відкрився? Ні. Десь там... Я вже жартую, не занесли міській раді. Інформація... Ну, але я думаю, для цього магазину це тільки в плюс, і вони... Знову ж таки, про впізнаваність і про любов до бренду матимуть вже для себе користь. Ще про зустрічі з молоддю взагалі. Чи вдається на таких, можливо, навіть залучити когось на роботу? Тому що я впевнений, що багато людей приходить, які запитують, вже працюють в сфері і не проти би отримати якусь вакансію. Так, на рахунок, напевно, на кожній зустрічі так запитують, чи є в нас вакансії, кого шукаєте, що потрібно, щоб в нас працювати. Стандартне питання. Чому запитують? Тому що ми в своїй HR-стратегії там зробили фішкою, що ми там кожен рік беремо наших працівників, усіх, весь персонал запрошуємо і їдемо десь за кордон. Там ми зробили для працівників класний офіс. Да, відпочивати. Зробили класний офіс, класні робочі місця, класні умови, ну, просто побутові. Люди десь через ті самі соцмережі дивляться на це і хочуть нас працювати. А це класно, тому що ми шукаємо найкращих. Ми шукали офіс-менеджера, виставили просто вакансію на Work.ua і отримали там за перший тиждень 300 з чим-то резюме. Ого! І це просто в Луцьку? В Луцьку, так. І Unreal було навіть цю всю базу нормально працювати. Офіс-менеджера знайти просто. І є більша пропозиція, ніж попит на них. Відповідно, це впливає там на їхню заробітну плату. Але якщо, наприклад, потрібно знайти спеціаліста, наприклад, з розробки ретейл-концепції чи з планування магазина, це дуже близькі спеціалісти. Їх там раз-два і обчоса. Добре, що в Луцьку є кузня кадрів, яка називається Modern Expo, і звідти можна запросити людей, які там приєднаються в команду, яких є вже і практичний досвід, і знання, і з ними легко працювати. Про машину. Чому обрав тоді саме це Peugeot і чи воно нове було? Нове, з салона. Це який рік? Модель 2020 року. Ага. Купив цього року придбана. Ага. Придбаний автомобіль.
дуже багато попливав зовнішній вигляд, нестандартні форми, дизайн, ну, крім функціоналу, начинки, кліренсу і так далі, розходу. Я вже казав, що машина дуже утилітарна штука, береш під потреби, відповідно, вона мої потреби закриває. Ще от дуже багато людей зараз говорить саме про електроавтомобілі, і, зокрема, хтось вже мав, знаєш, хтось продав, хтось хоче купити. Чи маєш такі думки? Ну, можливо, десь хотілося б колись Теслу. Але поки їжджу на тому авто, яке можу собі дозволити, яке відповідає моїм задачам. Насправді, не мав досвіду експлуатації, ну, такого повного досвіду експлуатації електромобілів. Максимум — це там на ліфі поїздити, що, до речі, прикольно було. Тому тут нічого не можу сказати. Ну, але за електроавтомобілями, ну, і за гібридами — майбутнє. Ну, от ми зараз теж на гібриді їдемо. Більше того, на такому гібриді, який, в принципі, не повинні були би штрафувати. Тому що це Toyota Prius, така як копія. Ми з тобою одної крові. Ми просто говорили вже за штрафи, що треба бути обережним на наших вулицях. Як тобі ця машина? Чи от за такими, ну, хоч і пасажирськими відчуттями, але чи звернув би на неї увагу, якби обирав? По пасажирських відчуттях все ок. Як пасажир на ній їздив, в Берліні, напевно, таке враження, половина таксі — Пріуси. А, я хотів перепитати, чи ти випадково не їздив на Копівській пасажир? На Копівській, слава Богу, ні. І не хотілося б такий досвід отримати. Ми, до речі, їх беремо в нашого партнера, це автомобільний центр Детройт. Вони в оренду ці автівки здають, і, відповідно, можна поїздити. Детройт, привіт від Партизану, також наші партнери. І колеги, так. А взагалі орендою автівок, напевно, користуєшся десь за кордоном? Так. Бувало такі випадки? Ну, коли прилітаєш кудись і потрібне авто, береш, таке відчуття, ніби в батька десь там з гаража вкрав покататися. А чому? Ну, десь сідаєш на чуже авто, все, і можеш там по горах, по бездоріжжю. Махнути. Тобто не шкода. Так. Ясно, я зрозумів. А взагалі про твої подорожі безпосередньо ще теж цікаво, тому що активно і на Фейсбуці ділишся якимось досвідом, і навіть я бачив, що стежиш за, в принципі, якимись пропозиціями на авіаквитки. Чи є таке, куди, можливо, найближчим часом плануєш поїхати? Ой, в мене розплановано, напевно, наступні вже 5 чи 6 подорожей. Ого! Я, якщо там, чесно, вперше чую про подібні плани, щоб аж настільки. Це на який період? Ну, наступного місяця до нашої подруги, Маша, привіт, летимо в Берлін. Ага. Потім, там, через тиждень, я вирішив своє день народження з друзями також відсвяткувати на Кіпрі. Потім у нас традиція день народження дружини десь проводити. Не в Україні, ми поїдемо в 3 країни Прибалтики і Фінляндія. Ага. Потім подорож запланована до моєї сестри, яка живе в Данії. Я хочу батьків погрузити в машину, ага, дитину, і туди з'їздити, це вже на католицьку Пасху. Багато подорожей, які були заплановані минулого року через коронавірус, перенеслися там на цей. Тобто плани виходять мінімум на півроку, так? Навіть більше виходить. Чим раніше ти сплануєш свою подорож, тим оптимальніше вона тобі вийде по витратах. Ну і наскільки я розумію, так тоді ти впевнений, що от ці дати зайняті, і ти вже там собі нічого не плануєш і не переносиш. Та, насправді, там, так, відкриваєш свій календар, і в тебе там може бути. У мене є івенти, які заплановані там на півтора, на два роки вперед. Ого. Я точно буду знати, що я там їду на цю виставку. Чи тоді-то там в мене буде, ну, от, бляха, не знаю, приїжджає цирк Дю Солей на наших сусідів в Литву, і я точно знаю, що я там весною 22-го року, 19 березня, туди до них потраплю там на виступ. У мене вже там сплановано. Це круто. До речі, тоді не можу не запитати і про планування в принципі.
Тобто, як так ти налаштував своє життя? Чи це якийсь досвід вже набутий в бізнесі, в роботі, в компаніях? Чи це от власна якась дисципліна? Тому що мені було би дуже складно так спланувати. Дружина захотіла піти на концерт, який відбудеться в кінці листопада, і я вже думаю, боже, це ж так далеко. Це я буду собі, це я буду собі в календар записувати десь там щось, а в тебе на 2 роки вперед. Навіть не знаю. Я по життю, я б не сказав, що я такий дуже дисциплінований, педантичний. Якось так історично склалося, плюс з'являються сервіси, за допомогою яких ти можеш планувати. Той самий календар, який в тебе синхронізований з твоєю роботою, з календарями інших колег і членів сім'ї. І, блін, це зручно, чому це не використовувати? Якщо це даєш свої якісь плюшки-бонуси, why not? Далі тоді безпосередньо хочу перейти до «Партизана» вже і до його створення. Насправді «Партизан» — це не моя особиста компанія. Засновником є дружина і її партнер. Я просто приєднався вже до команди і використовую свої знання для подальшого розвитку. А взагалі компанія з'явилася — це моя дружина і її партнер Антон, який зараз арт-директор «Партизану». Вони працювали дизайнерами в такій компанії, як «Факторія». Це рекламна агенція. Вони в один прекрасний момент звільнилися і створили свою компанію. У мене вдома дружина прийшла і забрала мій ігровий комп. В нахлу. Найдорожче. Найдорожче, що в мене тоді було. І сказала, це буде мій робочий комп. І Антон десь по схожому сценарію поступив. Я брав участь в придумуванні назви, тому що я завжди захоплювався маркетингом, а партизанський маркетинг — це прям цілий напрям, де ти працюєш не з величезними бюджетами, а з якимись такими нестандартними рішеннями. І воно прям є ціла книжка, написана про партизанський маркетинг. І тоді вирішили назвати «Партизан». І якраз от дружина з своїм партнером розвивали цю компанію, поки я, переклавши свої яйця в іншу корзину, як би це не звучало, так, працював з іншими компаніями, з іншими брендами, і потім вже приєднався до компанії «Партизана». Так. А починалося все з офісу там, в 9 квадратних метрів 3х3, там, на 4-му поверсі нашої волинської друкарні. Офіс такий, майже без вікон, з таким виходом на дах. Із мінімальних якихось замовлень, там, перші візиточки, флеєрочки, такі дрібні штуки. Ну, припустимо, якщо взяти класичний маркетинг, то великі бренди там, з великими бюджетами йшли на телік, на білборди. Це такі класика реклами. І лушпашили якесь одне повідомлення, рекламну кампанію. Ми не займаємося відеорекламою, мається на увазі розміщенням на ТВ, у нас немає своїх білбордів. Ми стараємося вирішити задачу замовника якимись нестандартними речами. За допомогою дизайну, за рахунок нестандартних концепцій, нестандартних ходів, за рахунок якоїсь незвичної стратегії підходу. Ось так. Тому якраз оце це суть цього партизанського маркетингу. Партизанський маркетинг. Я вже зрозумів, що це там не зовсім про бюджети. Якими клієнтами зараз от ви можете реально гордитися? Ну, тобто тим, що от вони працюють з вами або працюють довго, залишаються і є задоволені, значить, вашою роботою? Напевно, наш найбільший партнер, замовник — це компанія Clever Stores, мережа магазинів 7.23. Досить тісно і глибоко з ними працюємо. Це предмет нашої гордості. Бренд «Жасмін». Це нижня білизна, так? Жіноча? Так, виробник, бренд жіночої білизни, дуже крутої. Вони дуже круті і проєкти роблять, і маркетинг, і ми їм допомагаємо це реалізовувати відповідно до їхньої там прийнятої стратегії бренду. Детройт, той самий, наші партнери, 12-й канал, ми також з вами працюємо. Забіяка, робили проєкти. Досить багато
інших магазинів, мереж, які не тільки в Луцьку, а по всій Україні. Насправді світ рухається в бік відкриття, я маю на увазі не просто там відкриття кордонів, а тобто глобалізація. Глобалізація, так. Є такий навіть тренд, його називають «local», типу і «global», і «local», і принципи, які використовуються в маркетингових підходах і тут в Україні, вони актуальні, в принципі, для Еміратів. Ти заходиш в наш супермаркет, в принципі, він так само там в торговому центрі в Дубаї буде виглядати, ну, плюс-мінус, звичайно, з корекцією на масштаби і на якісь дрібні деталі, але там воно плюс-мінус однаково. І це спрощує життя, плюс наявність інтернету, наявність скайпу, зуму, Google Meet і так далі. Як далі плануєте розвивати «Партизан»? Чи плануєте виходити на якийсь більш широкий ринок, розширювати штат і, можливо, навіть конкурувати із тими компаніями, які люблять підпсувати курочку? Точно хочеться. Ми ці компанії сприймаємо більше не як конкуренти, а як бенчмарки. Ми дивимося на них, вчимося. В мене навіть в Києво-Могилянці сам Федорів викладав. Ми робили проекти по Modern Expo, співпрацювали. І ми беремо якийсь від них досвід і намагаємося в себе реалізовувати. І далі будемо «Партизан» розвивати. Ми наступний рік запланували ще добирати людей. Напевно, будемо 5-6 людей добирати. Все буде залежати від задач, від типу замовлень, над чим будемо працювати, тому що під задачі ми підбираємо персонал. Ми вже говорили попередньо, що поки що у вас там немає програмного забезпечення, там ви такого не робите, Брешко. Хоча щось от бачите, ви казали, що гарно їздять. Я просто тут вже гальмували все. Так, да. А хоча раніше компанія таким подібним займалася, можливо, плануєте далі все ж таки розвивати подібний крок? Я думаю, що це не те, над чим ми будемо активно працювати, не наша сильна сторона. Є компанії, партнери наші, які займаються реалізацією таких проєктів, і ми швидше замовнику, якщо він навіть прийде до нас з таким проєктом, скажемо, ми це не зможемо зробити там на 100 зі 100, от зверніться, є там три наших партнера, в кожного різна спеціалізація, різна CRM-ка, CMS-ка, точніше, різні підходи, виберіть собі там найкраще, і вони закриють ваше питання. Ми стараємося надавати ті послуги, де в нас є експертиза. Але взагалі, от якщо говорити про ефективність, що краще? Супроводжувати вже безпосередню компанію, тобто бути, ну, для них ви як на певній підписці, тобто там зі щомісячною, наприклад, якоюсь оплатою ваших послуг, чи от той випадок, як ти кажеш, що просто розробити брендбук, чи там конкретну якусь пропозицію і віддати на реалізацію? Я думаю, що найкращий варіант – це все-таки проєктний підхід, де є проєкт, є чітко визначений якийсь час, є задачі, які ти повинен реалізувати, є якийсь результат, який ти повинен отримати. Тобто, якщо ми говоримо про магазин, то це той випадок, коли ви його розробляєте, як... І ми ведемо до відкриття. Аж поки кульки там не погаснуть. Або вони, знаєш, після відкриття іноді бувають, тако звисають. Ну, насправді, по магазинах ми з деякими клієнтами працюємо там до появи книги стандартів. Це потрібно відкрити там від 3 до 5 магазинів в різних локаціях, в різних форматах, щоб потім ці всі правила уніфікувати і прописати в одному документі, і далі вже може замовник брати із цим брендбуком, точніше книгою стандартів, розвивати там свою мережу. Інші магазини, так? Так. Чи розвивати там по франчайзінговій моделі, чи самому розвиватися, у кожного також свій шлях. Тому все дуже кастомно, в залежності від проєкту. Дякую за розмову і дякую за те, що приділив стільки часу. До речі, будеш десь біля «Партизана», завжди велкам на чай. Дякую. Впевнений, що тепер після цієї програми ви будете краще розуміти, як взагалі працює маркетинг, чим він займається і що ж роблять креативні люди.
що вони розробляють. Якщо ж маєте ще власні думки або ж ідеї, обов'язково залишайте в коментарях під цим відео на Ютубі або ж на Фейсбуці, загалом в соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху!